Ось це уривок кліпу, який знімають в Ладичині Теребовлянського району. Роль України в ньому виконує Оксана Сидор з Ладичина. Це епізоди про часи Київської Русі. Зйомки тривали 4 години. Не плачу, не сумую. Я прийняла у своє серце Бога. А це кадри зі зйомок епізодів «Доби козацтва». Участь у зйомках беруть близько 70 людей. Один із них – Михайло Шлюсар з Конопківки. В цьому ролику граю Богдана Хмельницького, який боровся за незалежність України. Ідея знімати кліп виникла 2 місяці тому, розповідає ініціаторка Юлія Іванішин. За її словами, для цих зйомок селяни змайстрували круглий павільйон. Головна мета цього проекту – показати, що історія має тенденцію повторюватись, і що дуже часто ми робимо одні ті самі помилки, і якби ми краще, можливо, знали історію, враховували, то щось би, можливо, змінилося. Частину костюмів взяли з сільського клубу та з Теребовлі. Решту надав керівник обласного молодіжного методичного центру Богдан Будковський, каже співорганізатор Іван Гриб. Ми розпочинаємо з хрещення Русі, і так по кожній визначній даті ми знімаємо невеличкі ролики, які потім буде накладатися вірш і буде розказуватися в вірші про кожну подію, яка відбувалася. Кошти на павільйон надав підприємець, розповів Іван Гриб. За його словами, це 14 тисяч гривень. Їх витратили на тканину і деревину, а ще на їжу для акторів. Планують організувати ще 2 знімальних дні про Першу та Другу світові війни і сучасність, розповіла Юлія Іванішин. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина.